Третє культурно-мистецький проєкт «Жива спадщина» запрошує закарпатців та гостей краю 6 жовтня в Ужгородський скансен. Свої культурні надбання презентуватимуть цьогоріч 13 громад з 6 районів Закарпаття. Акція була започаткована в 2022 році як відповідь на агресію Російської Федерації проти України. Отже, нематеріальна культурна спадщина – це питання ідентичності, приналежності до української культури, історії, традиції та обрядів. Метою є збереження нематеріальної культурної спадщини Закарпаття, просування туристичного потенціалу нашого району та підтримки майстрів народних художніх промислів. З 12-ї години вже цієї неділі вхід у скансен буде вільний. Програма насичена різноманітними заходами. Презентація нематеріальної культурної спадщини, майстерні живої традиції, буде простір творчості для наших діточок, можна приходити з сім'ями, ярмарок виробів народного мистецтва та крафтових продуктів і виступи фольклорних колективів. Вся акція буде тривати десь на протязі 4 годин. Для презентації культурної спадщини громад краю скансен буде поділено на зони. Усі локації будуть розгорнуті просто неба. Традиційні ремесла, виконавське мистецтво, старовинні обряди, звичаї та свята і, звичайно, закарпатська кухня. Традиційно будуть представлені 4 елементи національного переліку і стали духовним надбанням всього українського народу. Це ізянське лозоплетиво, гуцульська бринза, свято міри та, звичайно, сливовий леквар. Традиції весільної обрядовості в селі Хижа, лисичівське ковальство, традиції весільних вінкоплетень села Зарічево, ткацтво гунь в селі Річка, чернянська начинка, новоселицька сливовиця та багато-багато інших. Буде і фольклорно-музична програма, кажуть ініціатори заходу. Атмосфера свята обіцяє бути автентичною, аби відвідувачі занурилися у життя наших предків. Вируватиме народна культура, традиції, побут, які передавалися нашими предками з покоління в покоління. Коли ворог нищить не тільки цілі населені пункти, ворог намагається знищити нашу історію, нашу культурну спадщину, нашу ідентифікацію національну. А остання якраз і проявляється у матеріальній і духовній культурі. І тому ми мусимо якраз такими заходами, як «Жива спадщина», всіляко боротися із нашим ворогом, боротися за нашу незалежність, на нашу національну ідентичність, щоб наше молоде підростаюче покоління не забувало свої традиції, свої звичаї, обряди. Ми, наш край, маємо чим пишатися. Відвідувачі заходи зможуть долучитися донатами до збору коштів для потреб Закарпатської 128-ї бригади, адже дійство матиме не тільки історико-культурне значення, а й благодійну складову.